Вітаю! Чи стикалися ви з ситуаціями, коли дівчат не підтримували у їхньому прагненні вступити на технічні спеціальності? Або коли над хлопцем, який захоплюється вишиванням, насміхалися? Чи, можливо, ви стикалися з думкою, що в професійно-технічних закладах навчаються лише ледарі або невдахи? Або ж, що у шкільному віці починати працювати ще зарано? У цих питаннях дещо спільне. Вони містять у собі стереотипне судження. І у цьому відео я докладніше розповім про те, як виникають стереотипи та якими вони бувають. Ми поговоримо про роль вчителів у подоланні стереотипів, про те, як їх розпізнавати та що можна зробити, щоб їх ставало менше. Отже, що ж таке стереотип? Це стійке уявлення про риси, властиві певній соціальній групі, яке переносять на всіх її представників. Використання стереотипів призводить до хибних висновків та викривлення реальності. Першим це слово у психологічному контексті почав застосовувати у 20-х роках 20-го століття американський журналіст Волтер Ліпман. Якщо точніше, він запозичив його у поліграфістів. Ті називають стереотипом виготовлену форму печатки для відтворення однакового тексту багато разів. Ліпман вважав, що стереотипи мають 4 характеристики. Вони спрощують реальність, неправдиві, з'являються з оточення і довго існують. Деякі стереотипи передаються від одного покоління до наступного, і люди не перевіряють, чи ситуація змінилася. Інші виникають через брак знань або коли людина побувала в конкретній ситуації чи сформувала свої уявлення на основі прийнятих у суспільстві. Якщо у людини вже сформувалися стереотипні судження і вона їх багаторазово використовує, вона помічатиме тільки те, що підтверджує її думку, і відкидатиме інформацію, котра їй суперечить. Стереотипи мають форму упереджених висловлювань, що зазвичай супроводжуються категоричними словами. Завжди, ніколи, всі, ніхто, тощо. І це знак того, що інформацію потрібно перевірити або звірити її з соціологічними дослідженнями. Не буває позитивних або негативних стереотипів. Існують факти та стереотипні судження. Є усталений факт, що у 2017 році дівчата становили 79% тих, хто вступив на гуманітарні науки і мистецтво. Це результати статистичних досліджень, які надає Міністерство освіти та науки України. А є хибний стереотип, що дівчатам гірше вдаються технічні спеціальності, ніж хлопцям, що виник у результаті усталених, але застарілих норм суспільства. Стереотипи можуть формуватися на основі віку. Ти ще малий обирати професію. Батьки краще знають. Статі – жінкам не місце в армії. Етносу – усі роми погано навчаються. Професії – сантехніки та електрики – мало заробляють. Тощо. Насправді кожна людина народжується без стереотипів. Але її оточення, соціум, манера спілкування в сім'ї та ситуації, в які вона потрапляла, формують її стереотипи. Тільки коли людина неодноразово стикається із протилежними ситуаціями, упередження зникають. Якщо ми постійно стикаємося з інформацією, що суперечить стереотипам, вони руйнуються, говорить психолог Акоп Назаретян. Під час вибору освітньої та професійної траєкторії учні також стикаються з низкою стереотипів. Ось деякі найпоширеніші з них. Обов'язковий вступ до вищого навчального закладу одразу ж після закінчення школи. Вступ до закладу вищої освіти на противагу вступу до закладів професійної освіти як гарантія подальшого успіху в обраній професійній сфері. Порівняння професій за престижністю, вибір професії за статтю, перенесення ставлення до якоїсь людини на саму професію чи захоплення тільки зовнішнім боком діяльності. Обов'язок обрати професію, яка передається з покоління в покоління у сім'ї. Застарілі уявлення про характер праці у сфері матеріального виробництва, зокрема, про заклади професійної освіти. Вибір професії за компанію. Докладніше прочитати про кожен із цих стереотипів можна у додатках. Вчителі можуть допомогти своїм учням побороти стереотипи, якщо розмовлятимуть із ними про вплив стереотипів на їхнє життя. У пригоді стануть такі запитання. Хто доглядав за учнями чи ученицями, коли вони були маленькі? Або хто робить більшість домашніх справ у будинку? Мати, батько, бабуся, дідусь? Чи знають вони приклади сімей, де розподіл домашніх обов'язків інакший? Так формуються рольові моделі та бачення обов'язків у майбутній сім'ї. Які професії у батьків, учнів та учениць? Людину якої статі вони уявляють, коли чують інженер, няня, міністр, медсестра? Чи можуть вони навести приклади відомих жінок-науковиць? Чи зустрічали в лікарнях медбратів? Відповіді на ці запитання та приклади стереотипних професій, де працюють люди обох статей, формують уявлення, що немає чоловічих чи жіночих професій. Чому, на думку учнів, така важлива професія, як медсестра або медбрат, менш оплачувана за інші?
А чи всі програмісти отримують високу заробітну плату? Ці дискусії формують розуміння, що не професія формує рівень заробітної плати, а навички та працьовитість людини. Чому учні вважають, що професійна освіта менш якісна за вищу? Чи знають вони, яку освіту отримав Стів Джобс або Білл Гейтс? Ці запитання допоможуть у подальшому виборі освітнього напряму. Ці прості запитання можуть послужити основою для дискусії про стереотипи, про обмеження нашого мислення. Їх можна розглянути з учнями та ученицями у форматі дебатів, щоб вони спробували навести аргументи за та проти, і у такий спосіб діти навчаються критично мислити, переосмислювати почуту інформацію та формулювати своє ставлення до суспільних подій та явищ. Також ви можете запропонувати учням і ученицям декілька простих порад, які допоможуть уникати стереотипів. Наприклад, перевіряти інформацію, що викликає сумніви або внутрішній спротив. Висловлювати судження про інших тільки після особистого знайомства та спілкування. Уникати навішування ярликів. Не переносити риси, притаманні одній людині, на спільноту, націю або соціальну групу. Зосереджуватись на позитивних рисах характеру співрозмовника. Ваше завдання, як кар'єрних консультантів, полягатиме у тому, щоб підтримувати молодь у професії, в якій вони хочуть реалізуватися. Важливо, щоб їхній вибір відповідав їхнім інтересам та учні-учениці могли уявити майбутні можливості. Для того, щоб їхня мрія стала реальністю, насамперед потрібно визначити мету, звільнитись від стереотипів і почати йти до своєї цілі. Отже, підсумуємо. Стереотипи спотворюють реальність та обмежують бачення і вибір людини. Намагайтеся боротися з власними стереотипами і допомагайте побачити їх своїм учням та їхнім батькам. Для цього можна переглядати соціальні відео, посилання ви знайдете у додатках, дізнаватися історії представників різних професій, заохочувати учнів випробовувати себе у різних практичних завданнях і надавати їм можливість робити власний вибір, пробувати, помилятися і здобувати досвід. У наступному відео ми поговоримо про навички, які потрібні для професійного розвитку, якими вони бувають та як їх розвивати. Ми переконаємося ще раз, що кожна людина, якщо бажає, може розвинути потрібні навички та реалізуватися у бажаній професії. Не можу дочекатися зустрічі з вами у наступному відео. Побачимось!